Отже, друзі, у кого є бажання доєднатися до Етеру, я був змушений перейти на інший акаунт, бо в мене телефон трошки перегрівся. Дуже він гарячий, мені повинні незабаром позвонити. Перед вами ваш улюблений грантожер, який чомусь повинен відпрацьовувати гранти. Я всіх вітаю, друзів. Хто там не дуже друг? Ну, добре, я вас теж вітаю. Я вас теж вітаю. У мене ця американська толерантність до вас поки що. Поки мене ніхто не дістав. Я готовий відповісти на запитання, в кого які є. І також, якщо хтось хоче вийти в суспільний етер, я бачу, практично всі, хто дивляться, у майже всіх є такі іконки, які дозволяють виводити людину в етер. Будь ласка, поспілкуємося. Ну, там одну пані забанив, вона мене доставала вже, я не знаю, вона вже пару місяців бігає і тільки побачить етер або якийсь пост, прибігає і такий, якесь хитре питаннячко таке їй треба поставити, таке, начебто і принижує, начебто і не принижує, таке, знаєте, таке на кордоні, от прямо на кордоні такого нахабства. Ну я ж це все відчуваю. От я такі люди не можуть ніяк заспокоїтися. Ну слухайте, от я побачив людину, яка мені не подобається, да, і не сприймаю. Що я роблю? Я можу написати, да, комент якийсь гнівний там, да. Але після цього і все, я забуваю про цю людину. Я не ходжу на її сторінку, не дивлюсь нічого, мені не цікаво. Мене це людина не цікавить. Тут же якийсь фетиш такий побігати. І це мені нагадує чемпіонат світу з покеру. World Series of Poker в Лас-Вегасі, хто не знає, WSOP, всі гравці знають, це саме головне, якби, змагання у світі. Я пам'ятаю, я граю в якомусь там івенті, там $1500 бай-ін, і я пам'ятаю, як один дідусь, дуже схожий на Санта-Клауса, таки в нього сиві, повністю біла така борода і волосся, і він... була якась комбінація, де він все зробив правильно і розставив паску своєму, якби, супернику, а той зробив ще якусь дурість і взагалі, якби, ризикував всім, що в нього на столі було, і прийшло дві карти, тобто дві ідеальні карти повинні були прийти, щоб він переміг. Тобто той, що сивий, він домінував там 98% проти двох. Уявіть собі таку математичну шанс, да, для перемоги. Тобто він повністю, цей сивий дідусь, зробив все як правильно, і той зробив якусь дурню, але покер — це така річ, це не шахи, і там все ж таки є шанс навіть ідіоту щось виграти. І приходить дві ці ідеальні карти, останні в колоді, і цей виграє, і цього вибиває з чемпіонату. То він ходив за ним ще години, я не пам'ятаю, ну дві чи три. А там, коли йде чемпіонат, коли стіл вже становиться менше, вибувають гравці, то вони вже переформовують столи. Тобто вони знімають гравців і вони розходяться по іншим столам, щоб заповнювати. Тобто зал зменшується. Там зал гравців, там 4 тисячі людей, 5 тисяч людей грає одночасно. От, і все це доходить до фіналу. Ну а фіналіст там, ну там мільйони доларів, хто перші місця займає. От, і цей дідусь ходив за цим, який його вибив, ще години три. І куди б він не пішов, куди б його не послали на другий стіл, він йде, стояти прямо над столом не можна, але в проходах там ця стрічка натягнута. І він звідси її одражнив постійно, і тролив, і що він там йому тільки не робив, ми всі сміялися. Він ніяк не міг заспокоїтися. Так от є такі люди, і просто скажеш, хто вони є, і вони не можуть заспокоїтися. Вони за тобою бігають. Там їх ціла секта вже цих обіжених, опущених Ташбаєвом.
Так, да, я читав пост, де жіночка розказувала, що у Фейсбук вона задавала запитання Саакашвілі про наш рух, і він дав відповідь, що не хоче приєднуватися через те, що проти виборів, бо не бачить у них смисл. Дмитро, ну, він це, да, сказав і заявив про це. Ну, бачите, а 4 тижні тому він бачив у них смисл, да, і пропонував проводити праймериз серед демократичних сил, так званих. А потім мене люди питають, а чого ви вирішили, що він непослідовний? Ну, тому що він непослідовний. Тому що він оголошує ідею, а проходить 4 тижні, і він вже повністю зрікається своєї ідеї. І так не треба робити. Може то боти СБУ? Може, а може і ні. Так, що таке справа, знаєте, кожний кущ підозрювати в тому, що це не кущ, а під кущем щось там є, то теж не можна. Завжди треба набирати трошки більше, якби. Так, всім привіт, бажаючі, будь ласка, питання, або якщо хтось хоче ВТР, в мене 2 часи ночі, але я не можу лягати спати, отака в мене засада з цією роботою. Ой, ну яка робота? Я ж цей грантожер. Грантожер хтось там назвав. Хтось мене вичислив, знову мене спалили. Мене палять оці гіганти розумових здібностей. Палять кожного разу. Мене спалили, що я цей грантожер. Праймери Саакашвілі пропонував ще до Конгресу. Ну, я не буду ні з ким тут сперечатися. Я даю чесне слово, що ні в кого я не крав цю ідею, бо праймериз проходять у нас кожні 4 роки в Сполучених Штатах Америки. Тобто саме так я хотів зробити, щоб на Конгресі саме так було. Не знав навіть, получиться чи ні, але вийшло і навіть краще, ніж очікувалось. А коли там Саакашвілі, що коли пропонував до якого Конгресу, мене, чесно кажучи, не цікавить, я ні з ким абсолютно нічим не мірююсь. Мені це не цікаво. Я просто бачу, що люди починають щось повторюватись за мною або за нами. От на це я звертаю увагу, не тільки я. І оце вже починає, ну, один раз там десь співпадання, да, другий раз там якась випадковість. Ну, коли це третій, четвертий, п'ятий раз, то вибачте мене. То це вже нагадує, що у когось вже ідеї якби закінчилися. Так, не знаю, що ви тут про СБУ. Дмитро пише, думаю, проблема, що у нас є кандидат. Так, пане Дмитро, давайте ви українською пишете, давайте українською будемо писати. І будемо старатися писати без помилок, якщо можна. Думаю, проблема, що у нас, два окремих слова, є кандидат. І він не Саакашвілі. Ну, слухайте, проблеми у людей кожного різні. Треба, якби, Саакашвілі просто не знає, що зараз робити. Україну не пускають, на Заході теж важелі обмеження. Той пробує якусь стратегію знайти. Ну, слухайте, немає значення. Слухайте, Саакашвілі – це людина, яку українське суспільство може використати з великою користю для себе. Те, що він запродався, я не вірю. В нього було багато, багато якби, шансів запродатися і багатою людиною стати там. І, ну, треба було продати совість за це. Да? Він її не продав. Так що я не думаю. Ну, я думаю, що там трошки оточення трошки шкультигає у Саакашвілі. Тому Саакашвілі треба об'єднуватися з людьми, які, по-перше, послідовні. По-друге, пропонують конкретний план дій. Так, тролів, які хочуть вийти в прямий етер, немає. Тролів не бачу. Так, Микола.
З приводу Парасюка. Не задовбуйте того Парасюка. Парасюк сказав, що він поважає рішення Конгресу, поважає рішення народу. Все. Не задовбує, не треба його там добивати прямо. Сергій Турченко з'явився, я хочу. Ну, я розумію, що ви хочете, але у вас немає іконки, якою я можу натиснути, щоб ви вийшли прямий етер. Що я повинен зробити? З якого ви девайсу сюди прийшли, скажіть. Може, я вам щось підкажу. За Парасюка ми вирішили. Давайте залишимо його в спокої. Нікого з кандидатів Саакашвілі та РНС на сьогодні не підтримує. Ну, там вже в них почалось незрозуміло щось з Дерев'янко. Дерев'янко, як я розумію, за свої гроші проводить зустрічі з людьми. І все це під прапорами РНС. І ні з ким це не узгодив. От я кажу про оточення, да? Воно класно, коли приходять люди, пропонують гроші і кажуть, от ми все замутимо, зробимо зараз, да? Ну потім вже, ну якби, потім люди, які поклали багато грошей, наприклад, Рух нових сил, може вони вважають, що вони мають право на якусь долю в цьому ентерпрайзі, правильно? У нас все побудовано з самого початку правильно. У нас все побудовано. Хто скільки може, той стільки дає. У нас досить обмежений бюджет. Якщо ми наберемо масовість, тоді цей бюджет стане більшим. І цей бюджет насамперед на, якби, на діяльність організації, життєдіяльність організації, на навчання, на допомогу сім'ям загиблих. Оце головні пріоритети, бо там щоб щось там, якісь дії такі, що всі очікують, там, якби, ну, там треба гроші, ну, не треба там мільярди ніякі. От. А люди хочуть от взяти і от у когось взяти гроші, розвернути партію, надрукувати там листівки, надрукувати прапори, і офіс красивий там в центрі Києва, і там офіс, і там вже треба осередок, і там. І оце йдуть на цю змову з дияволом, да, грошовим. А потім оце починається. Тобто, такі партії, вони швидко виникають, вони так бурхливо начебто розвиваються. Ну, а потім приходить розплата. І тепер у нас пан Дерев'янко себе пропонує президенти, при цьому, як я розумію, керівництво РНС його не пропонує. Пан Дмитро, або Україна – це час, щоб натирити гроші і вернутися в Грузію. Пан Дмитро, будь ласка, не придумуйте маячні. Не придумуйте. Бо ви ставите Саакашвілі поруч з цими покидьками, до котрих ви звикли все своє життя. Прокоментуйте потуги старої системи взяти реванш через партію «За життя» разом з Медведчуком. Та вибачте, я не здивуюся, якщо зараз будуть переберуть, наприклад, Порошенко і піде якийсь Жириновський чи Путін запишеться в якусь українську партію. Я, ну, тут, розумієте, межа цинізму, вона давно вже пройдена. І народ нічого з цього приводу не робить. Повторюю, межа цинізму вже давним-давно пройдена. Це і офшори, і обіцянки не виконані, і брехня, і конкретні в конвертах зарплата адміністрації президента роздається. Всі в світі про це знають. І всі у світі оцінюють ваші можливості і оцінюють вас як націю. А ви нічого з цього приводу не робите. Тому і у світі люди кажуть, а чому, зачекайте, чому ми повинні щось з цього приводу робити, якщо вони самі собі не хочуть навіть допомогти, розумієте? Так що я не дивуюсь тим, що Медведчук зараз в партію і... Які там потуги? Стара система, вона нікуди не ділася. Їм не треба брати реванш. Вони його взяли, коли вони поставили на коліна ветеранів бойових дій, і народ не вийшов з своїх хат, не повстав і не знес них в той же момент. Все, це був момент реваншу, хто не знає. Можу вам навіть сказати, коли це було. Це було 15 лютого 2018 року і 3 березня 2018 року. Да? Все. Реванш вже давно зроблено. Коли той мусор,
той мусор, той сопляк з Національної гвардії ногами пішов по чорно-червоному прапору, це був реванш системи. А ви ще думаєте, вони тільки будуть брати реванш, вони його вже давно взяли. Хабарі з митниці їздили просто до Януковича, а зараз їздять на дві партії, на БПП і Народний фронт. Та й все. Сергій Турченко, ви вийшли в Фейсбук через ноут, ну так що я можу зробити? А щоб додатися до Етеру, вам треба вийти з мобільного девайсу. Ноут, він якби не вважається мобільним девайсом. Розумієте? Ну ви вирішили мене повчити, а ну бачите, а вийшло так, що вчу вас я. Мене поправляють, коли був висланий Саакашвілі і коли розігнали табір. Розгін був після висилки Михайла. Ну, мається на увазі, що все одно єдності не було і РНС відійшов від руха визволення, кинув їх на призволяще. Не останню роль там зіграла славнозвісна Ліза Богуцька, яка у нас, як я розумію, жінка, яка керується не розумом або освітою, а насамперед інтуїцією. І от інтуїція змусила її дзвонити на Левайченка з мого приводу, да, щоб прибрали там провокатора з Майдану. От. А їм же ж треба скарга, щоб була, правильно? Вони ж, ну по закону, вони ж не мають права прям повністю в телефонному режимі. Їм треба, щоб була від когось скарга. І от знайшлась така от доброзичлива жіночка, яка людиною, що в Конгресі бігала вам 280 мільйонів доларів вибивала, на військову допомогу. Та бігала, доказувала, що правий сектор – це ніякі не неонацисти. Ліза Богуцька цю людину відправила в ліс, да, на вбивство, щоб його вбивали. Воно що, розуміє? Вони, оці кляузники 30-х років, які за жилплощу писали кляузи на своїх сусідів, вони що? Їх що, це хвилювало? Вони що, розуміли це? Ні, а потім до них приходили, і вже було пізно. Чи вважаєте ви знаходити спільну мову з Девідом Саакашвілі? Я думаю, що да. Коли вони перестануть робити вигляд, що нас не існує. Дерев'янко – це дуже темна конячка. Дуже. Пане Теодор, це не є аргументом. Коли ви таке кажете, треба конкретні, значить, матеріали викладати. Так Україна і манить таких покидьків до себе. Кого Україна манить? Кого? Саакашвілі до себе? Ну, ясно. Порошенко до вас з Техаса приїхав? Фірташ звідки приїхав? Юлія Тимошенко звідки? З Марсу взялась? Чи з Грузії? Чи правда, що на осінь готують якісь заворухи? Не знаю. Підіть, почитайте там вісті чи обозріватель, може там вам відповідуть. О, Микола Миколаївич прийшов. Який тут заповідник? Ісака згадуєте, Швайна, Хунта, Жбаю, щось віщає, куча дебільних ботів і лають барих. Аж сльоза накатилась. Микола Миколаївич, в прямий ТР підете? Давайте. Підете чи ні? Кажіть, напишіть, щоб я не натискав кнопку, бо звук поганий становиться. Микола Миколаївич, кажіть, підете в цей, щоб ну, сльозу, покажете сльозу, як накотилося. Пацан сказав, пацан зробив, давай. Переконувати важко, бачу по своєму оточенні. Що робити? Для початку треба рознести інформацію. Люди словам не вірять, і це абсолютно нормально. Люди повірять діям. Прийдуть дії, і люди, які вже трошки підготовлені інформативно, зрозуміють, що це за дії. Люди, які не підготовлені інформативно, тоді їм телевізор скаже, що це за дії. А телевізор скаже те, що замовить власник каналу. Зрозуміло, да? Тому підготовте інформативно людей. А, так, де той... Руслан, нужно объединение всех, жесткая партийная дисциплина, пресса, статьи в Фейсбуке. Ну, будь ласка, пропонуйте, долучайтесь.
Доброї ночі, підтримую вашу діяльність, вірю в результат. Хочу бути корисним. До кого можна звернутися в Києві? В Києві ви можете звернутися до друга Кия Юрія Заболотнього, командира 2-го легіону, центр Української національної армії. У мене година, вже майже 3 ночі, але я не можу лягати спати, бо буде ще гірше. Мені розбудять через 30 хвилин буквально. Так, а де той шановний, нешановний дівся? Пана Міла, чому в Заболотнього інша думка? Де правда? В нього Ліза файна в порівнянні з Нужною, наприклад. Пана Міла чи як у вас? В кожної людини своя думка, у кожної людини своя суб'єктивна думка. Чому нам на це витрачати час і розбиратися? Нам що, треба зробити так, щоб в кожного була абсолютно однакова думка? Це нормально, коли у людей різна думка. Головне, щоб у людей була єдина мета і командна робота. І все буде нормально. Так, де наш Плаксівий кудись подівся? Вітаю, пан Олександр Гнідаш. Ваше запитання. Одна проблема, як на мене, людей теж немає. Ваш досвід значно більший. То звідки у вас такий оптимізм? А людей грамотних, розумних в Україні дуже багато. Вони просто, ну, якби плюнули, махнули рукою на це. Але вони дивляться, вони бачать, вони розуміють. І, повторюю, людей об'єднає дія. Коли почнуться дії, і оці дії повинна почати невеличка групка відчайдух, скажімо так. Ну, дії можуть бути різними, також і в політичному плані. От тоді люди звернуть на це увагу. І тоді оце люди, які себе в запасну обойму якби поклали, якщо можна це так назвати, ці люди прокинуться. Це все можливо. Були і черги в воєнкомат, пам'ятаєте, да? І який був емоційний підйом і все. Коли люди побачать, що тепер є керманичі справжні, які, ну, хоч до кінця щось прорахувати можуть, і взагалі хоча б розуміють, про що вони кажуть, а не просто, о, дістали ліхтарики, давайте всі посвітимо, ой, давайте скажемо, яка ганебна влада, ой, давайте то, ну, це ідіотизм, коли люди побачать, що це вже не ідіотизм, а люди, в яких є чіткий алгоритм дій, то багато людей приєднається, але, знову, в той момент, коли вони побачать для себе і з'ясують для себе, що це вже не просто балачки, що це до чогось йде, тоді вони приєднаються. Так, цей Плаксіво нема, то давайте його забаню тоді, зараз повернусь. Де він тут? Ой, десь я тут його загубив. Ага, заповідник, да, знайшов заповідник, зараз його. Блок, от як Фейсбук класно зробив, раз, натиснув і все. І нема, нема людини, нема проблеми, так казали, да, мафія? Тільки тиць! І все. Щоб це було ще сіми посигло всіми, да? Так тиць, і нема депутата в бані, да? Я ж абсолютно за цю електронну демократію, за все це прозоре, бо, ну, щоб тиснули люди, і все, і нема. І пішов, і сам не поняв. Так збирається, вранці збирається, такий бутербродик, жінка там, такі вгодовані вже нормально. Підходить, приходить в Верховну Раду, кладе ручонку на скло, да, там відбитки пальців щитує, щоб його пропустити. І все, червона така, і такий дзвіночок. Не пускаю. А що таке? А ти вже не депутат. Все. Вітаю, пане Рустам. Як ви вважаєте, хто ваші основні критикани серед патріотично налаштованих на партійних людей, переважно зі Сходу України? Дайте їм і для них вичерпну характеристику, крім Савка Репанова. Я не знаю, ну хто критикани? Ну, люди, багато людей можуть критикувати, тому що
В них система цінності зовсім інша. Вони не розуміють, що таке приватна власність. Вони не розуміють, що таке вільний ринок. Вільний же ринок, він же розвинутися зміг лише після Другої світової війни. Вільний ринок, за який виступали, був такий цікавий, не пам'ятаю діяча ім'я, він був при Людовику XIV. Так от він був за те, щоб держава втручалася, більше втручалася, і це от соціалізм в цьому заключається, що держава планує і втручається в економічний розвиток і в економічні відносини. От. А при капіталізмі вільний маркет і держава лише є модератором. Держава є наглядачем за тим, щоб одні не зачіпали, не руйнували, не якби знущалися над інтересом інших. Щоб, тобто держава задача зробити абсолютно однакові шанси для будь-якого юридичного або фізичного особи в бізнес-плані. Оце, що повинна робити держава. І люди з Сходу, в них, тому що вони російськомовні, в них переважно оця російськомовна освіта. Російськомовна освіта взагалі, ну, вибачте, ну, базується на капіталі Маркса, що є псевдовченням. Це лише одна з утопічних теорій, які якби не підтвердилися і взагалі ну, вважається це псевдовченням. А там, в тих вишах, вони вважають, що це ну, науковий труд справжній. Розумієте? І от все, починається критика, починаються люди казати, що ой, це ж він нашу земельку хоче продати, позапродати, і це все це олігархи, це що, це Фірташ, Ахметов, все, вони все куплять, бо в них є гроші. Вони не розуміють, що є механізми, як цьому запобігти. Є чіткі механізми, є квоти, є багато-багато чого іншого. Ці люди, наприклад, теж не розуміють, що таке іноземні інвестиції. Вони не знають, що відповідна доля іноземних інвестицій, відсоток, він повинен бути в будь-якій державі, навіть самій розвинутій. Бо це є складова частина динаміки розвитку економіки, якщо ви можете це зрозуміти. Тобто не статики, що от економіка у нас от розвилася, от ось вона яка, а динаміка, як ви розганяєтесь на машині, уявіть собі, да? Уявіть собі, хто знає в карбюраторах, що є багата суміш і обіднена суміш, де обіднені менше бензину, більше повітря, да, кисню, і багато, де забагато бензину. Так от, щоб машина або мотоцикл, або що це, було на більш потужнім, пам'ятаєте, що треба, щоб суміш була відрегульована от в цю золоту середину. Тоді у вас найбільша потужність цього мотору. Тоді у вас розганяється ваш засіб транспортний найбільш швидко. Так от, уявіть, що це відсоток іноземних інвестицій, наприклад. Він може складати, наприклад, 23% від загального об'єму економіки. Якщо він 23, то це є золота середина, при котрій економіка розганяється найшвидше, а нас цікавить найшвидше, найефективніше. Якщо буде не 23%, а 20%, це вже як обіднена суміш, вже економіка не буде розганятися так, якби вона розганялася при 23. А якщо не 23, а 30, то це забагато, то це теж тоді почне душити якісь там інші, наприклад, ці галузі. Занадто багато якби іноземних інвестицій, і вони починають вже придушувати розвиток місцевого. І що відбувається? Те, що куди іноземці вкладають, воно розвивається, але місцевих тепер це уповільнює. І загальна картина, коли ми побачимо, ну, поставимо на динамо машину, такий гоночний автомобіль, ми побачимо, що він не розганяється так, як якби ми відрегулювали по-іншому. Людям, яких радянська освіта, це пояснити, це треба отакі робити лекції, тери, я не знаю, це... Для них це відкриття, вони цього нічого не знають, їх ніхто цьому не вчив. Їх навчили якимось там полурадянським догмам і вбили це в голову. І купу формул, що вони там губилися, ці формули не встигали записувати під час лекції. Я ж сам був в радянському вищому закладі, я все це пам'ятаю. Ці дві пари по 45
хвилин і 80 формул за лекцію у нас було. Так що людям треба відкривати свій мозок і готуватися до того, що все може бути набагато проще, набагато ефективніше. Не треба ця складність. Ця Європа впливає цим завищеним бюрократизмом. Це все не треба. Це треба відкрити свою свідомість для абсолютно нового. Воно і тому і називається революційним, що це не на базі того, що ви знаєте, щось накопити чи нове. Це еволюційне. А треба то, що у вас є, отак перекинути в смітник і абсолютно нове. Оце є революція. Пан Сергій Турченко, то, що ви перейшли з телефону і готові до діалогу, на жаль, іконки немає. Я не можу вас додати. Але мене турбує, чи зможе Іван Бубенчик створити таку команду, щоб втілити задумане в життя. І чому він, як і ви, ніколи не виходить в ефір, щоб поспілкуватися з людьми, щоб люди змогли подумати і оцінити. Іван буде в етерах трошки пізніше. Іван від мене відрізняється. Я кажу забагато, Іван, може, каже трошки замало. Люди різні. Я ж сказав, головне – це загальна мета. І команду створює не Іван, а команду ми створюємо усі разом. Рустам, доброї ночі. Ніякої представницької демократії, ніяких депутатів, президентів та партій. Народний президент тільки на перехідний термін. Потім пряма електронна демократія. Пан турист по життю, на жаль, так не працює, це утопія. Треба обирати або конституційну монархію у вигляді гетьманата, відновляти гетьмана, але правити повинен прем'єр-міністр країни, або президентство, парламентсько-президентська республіка, як це в Сполучених Штатах Америки, або британську модель, або американську. Все інше – це утопії, маячня, і нічого це працювати не буде. І то, що там... Навіть Саакашвілі розказує, що ми зробимо щось таке нове, що в світі ще нема. Давайте для початку зробимо біометричну працю парламенту. Біометричну. І взагалі їх треба перевести на 2 роки, я вважаю. Зробити двопалатним, щоб ще одна якби гілка влади з'явилася. Щоб ще більше між собою могли вони, якби, щоб узурпації влади не було, тобто договорняку. І я вважаю, що ті, хто від народу на 2 роки, і через рік публічний аудит. Якщо такий конгресмен, чи хто він там, не проходить публічний аудит, то він позбавляється свого мандату представляти інтереси народу. І в цьому виборчій дільниці проходять позачергові вибори, і люди обирають іншу людину. Бо робити якісь експерименти над людьми не треба. Треба брати те, що працює, і запроваджувати. Як приєднатися до руху в Дніпрі? Дуже незабаром буде оголошено, буде наказ на сторінці закордонних частин Української повстанської армії. Я його розповсюджу на своїх сторінках. Буде наказ призначення, нарешті, потрошку розбудовуємося, з призначенням командира 3-го легіону «Схід» з штабом у місті Дніпрі. Тоді ви можете до нього звертатися і... Він же буде координувати зусилля. Хто буде вступати в лави УНА, хто буде просто допомагати, кому як подобається. У нас є на будь-який смак робота. Головне нам позбавитися олігархічного засобу правління в Україні. Ви це розумієте, я думаю. Гордон вже висловлюється своє зневірення в майбутні президентські вибори. Таких висловлень вже звучить дуже-дуже густо. На що це зомбують людей? Я не знаю. Може, це залежить від того, чи Гордон є незалежним журналістом, чи він виконує чиєсь завдання. Чому політичні партії, їх лідери не хочуть і в образ бачити Конгрес, не хочуть бачити рух Ташбаєва і пари з вуз? Чим це ти пояснюєш? Тим, що вони всі вже в симбіозі, класно всі себе відчувають, ну, хтось, може, хотів би просто поближче до корита пролізти, а так
ну, в них все нормально, їм добре там, їм нічого там, цим керівникам не треба. В них затишні офіси, і щось треба зробити, вони отримують гроші на це. Тому вони, ну, ми повністю несистемні. Ми поза цією матрицею, ми є кайло, яке цю матрицю може розбити, як скляну якусь вітрину, розумієте? Тому вони багатьох просто шок, вони не знають навіть, що їм робити. Але в Україні працює приватна власність. Пан Олександр Лук'янов, я навіть далі читати не хочу. Ви просто не знаєте, що таке приватна власність. І що вона возведена в будь-якій країні, розвинутий в ранг релігії. Ви не знаєте і не розумієте, що таке приватна власність. Немає у вас ніякої приватної власності. Те, що у вас є огородик, там якийсь там погреб і якась хатка, що покосилася, або квартирка, інфраструктура, котрої всі проржавіші труби, це ви вважаєте приватною власністю? Не знаю, не впевнений. Спробуйте фермерське господарство своє зробити в Україні нормально. Я подивлюсь, що у вас вийде. Блокчейн в світі є і пряма демократія теж. Я дуже щасливий. Нам для початку, повторюю, треба захистити людину, щоб вона зі зброєю в руках могла зупинити будь-якого нападника на себе, а не чекати, чи приїде поліція, чи не приїде, чи захистить поліція, чи не захистить. Нам з цього треба почати. Нам треба почати з податків, які повинні бути знищені і зроблені дуже маленькі податки, щоб людину не душити, щоб людина тоді відкрито хотіли їх заплатити. Нам треба скасувати митниці, нам треба впровадити антитрастове, антимонопольне законодавство, нам треба дуже багато чого зробити. А потім, я думаю, можна вводити блокчейн і пряму демократію, і все таке інше, коли люди хоча б будуть знати, що таке демократія. Вони що таке демократія не знають, вони знають, що таке два пакета гречки. Тому повинні прийти люди, які не на післязавтра думають, а на 50, на 80, на 100 років вперед. І ці люди повинні провадити майже в умовах диктатури нові закони, які туди приведуть. А тоді вже все інше буде. Бо ви зараз робите блокчейн, побачите, 60% проголосує, щоб в склад Росії зайти. І що ви будете робити своїм блокчейном? Треба збирати, крім застави, ще й на президентську кампанію. Ми збираємо все разом, а там вже будемо дивитися. Івану треба зустрічатися. Буде зустрічатися, шановні, будь ласка, будьте... будьте терплячими. Зараз в Фейсбуці йде дуже гаряча бесіда між представниками РНС і прихильниками Бубенчика. Закликаю всіх прихильників Бубенчика встати на захист нашого кандидата. Ви маєте на увазі встати на захист Бубенчика, а ми з РНС не повинні воювати. Чому з ними воювати? Що за гаряча бесіда? Яка гаряча бесіда? Що там обговорювати? У нас мета одна. Що там обговорювати? Чому треба ставати на захист? Хтось нападає на нашого кандидата, чи що? У нас був конгрес, у нас був праймериз, у нас, я маю на увазі, український народ. Хто хотів з РНС, той поїхав. Хто не зміг, тот не поїхав. Хто хотів з 5-10, приїхав. Хто не хотів, тот не приїхав. Та інша організація. Там нема про що ставати на захист. Ніхто на нього не нападає, ніякої ворожнечі абсолютно немає. І не треба, я думаю, ну, виводити це на рівень яких розборок. Так, будь ласка, от людина каже, це треба обов'язково ну, намагатися зробити. Знімаємо відео, підтримуємо флешмоб. Чому я обираю Івана Бубенчика? Це дуже важливо для нашої боротьби. Я доєднуюсь до цього заклику. Проєкт називається «Відео-селфі. Чому я голосую за Івана Бубенчика?». От. І ведуть
Олег Тимошенко, Ірина Сагіна, Таня Борзовець та Лена Цимбалова. І прошу всіх сприяти їм в роботі, допомагати. Хто хоче долучитися до роботи над проєктом, пишіть їм в лічку. Дякую, разом до перемоги. Дивіться, ви можете зняти коротеньке селфі, відео-селфі, де ви можете пояснити, чому саме ви обрали Бубенчика своїм кандидатом в президенти. Ви потім цей маленький відеокліп повинні надіслати одному з цих людей, вони додають туди вставочку цю, початок, якби, да, і це розповсюджується в мережі. Це такий у нас флешмоб іде. Прошу долучатися. Рустам, коли анонсуєте другий конгрес, дуже хотів би взяти участь. На жаль, перший пропустив по фінансовим причинам. Я думаю, що другий конгрес буде проводитися в лютому. Другий конгрес теж буде досить важливим і історичною подією. На другому конгресі буде затверджуватися президентська програма Івана Бубенчика. Рустам, а чому ти думаєш саме так, а не більш обширно? Я пройшов вишкіл трьох майданів і ніколи не підтримував тих, хто брехливим шляхом очолював державу. Я просто, кажучи, не дуже вірю тим постулатам, які ти проголошуєш. Тому що усі ці слова для мене є словами не більше. А от виступи Віктора Шишкіна мене вражають. Пан Анатолій, вас, ну, для вас це слова, тому що те, що я кажу, ви собі навіть уявити не можете. Ви настільки звикли до того мраку, в котрому ви мешкаєте, що те, що я розказую людям, от зараз моя дорогенька починає писати на своїй сторінці про американську школу. Діти, почитайте. Ви, у вас буде розрив мозку. Ви настільки не звикли, що є чесність, що є порядність, що є доброзичливість. Тому те, що я вам розказую, ви не сприймаєте абсолютно. Ви настільки, може, вже зневірилися, що ви, воно якби вам подобається, але ви, слухайте, я кодекс честі легіонера УНА опублікував, зачитав, і одна людина зневірена писала, та ні, такого не може бути, та це мрія, щоб так сталося, ця мрія ніколи не збудеться. Мене це здивувало, коли він таке написав. Я йому сказав, слухай, я тут нічого навіть не придумав. Я такі правила підписував, коли мене брали на роботу в американську компанію. Ну, не такі, але дуже схожі. А там почали всі, боже, вони такі сурові, суворі ці правила. Це ніхто виконувати не буде, ніхто виконувати не зможе. Розумієте? Тому ви, може, це не сприймаєте. Тому вам це здається якимись там пустими, може, словами. І ви пережили ці вишкіли і все. Все дуже просто. Вони розуміють мову сили. Значить, цю силу треба легально у них забрати. Все, я запропонував шлях, як це зробити. Якщо це тебе не вражає, тоді, може, ти відволікаєшся і займаєшся чимось не тим. А Віктор Шишкін, який консультував так званий клон нашого Українського народного трибуналу, тобто народний трибунал, яким займається як Жердяєв, чи Жердинський і Мухачов, то Віктор Шишкін сказав, що ну, зробити ми нічого не зможемо. Він же, пан Віктор Шишкін, він каже правду, і мені це дуже подобається. Він каже, ми покарати не зможемо, в нас немає засобів, але цікаво, що хоча б заочно ці будуть вироки, да? І взагалі потім можна буде піти в датабазу, коли до влади прийдуть адекватні люди, да? Коли буде вже правосуддя, от тоді можна буде на ці напрацьовки повернутися, з архівів їх дістати, і вже буде якби там багато матеріалу. Ну, ви розумієте, це, я не це пропоную. Я пропоную доводитися до логічного кінця, а не сподіватися, що прийдуть адекватні люди до влади і щось зроблять. Нема у РНС протистояння, є особистості. Ну, не знаю. Я знайомий з багатьма з РНС, абсолютно адекватні люди. У нас з РНС, якщо хтось не знає, у нас з РНС люди є в Українській національній армії.
Ой, Боже, ти моя лапа, ти диви, яке воно, я такого троля ще не бачив, такого лагідного. Андрій Домотенко, ну, аватарки немає, як завжди. Не звертайте уваги на Рустамчика, від другий раз сам не розумію, що він меле. Давай, Андрюша, давай. Опа, Вуді Тазік. Однією кнопочкою так раз і все. Може, такий брутальний такий прийшов. Я чув, що буде... Дякую за відповідь по другому конгресу. Я чув, що буде затверджена програма. Чи можна долучитися до обговорення програми? На другому буде вже затверджуватись готова програма, чи будуть якісь обговорення, поправки, врахування якихось думок, ідей. Програма буде опублікована до конгресу, і на конгресі у людей буде можливість зробити деякі поправки. Але я повторюю, проблема з українським суспільством в тому, що вам зроби Мерседес ідеальний і постав, і ви його розберете, і ви половину деталей там почнете замінювати, і назад ви зберете якусь селянську, якусь кибітку, я не знаю що, розумієте? Оце, ну, ображайтесь, не ображайтесь, але це є. Тому програма буде запропонована, конгрес її розгляне, будучи багато чого взято з спілкування Івана Бубенчика з виборцями, з народом, буде ходити, зустрічатися, їздити по всій країні, я думаю. От. І буде деякий час подати тим, хто буде подавати заявку на участь у конгресі, подавати якби свої варіанти, якийсь поправок. Ну, ви розумієте, що це величезний об'єм інформації, який треба буде обробити, правильно це все подати, і деякі зміни можна буде проголосувати, якісь серйозні, я так думаю. Бо всім хочеться, щоб це був такий групова якби роботи. Я це розумію. Ну, я думаю, що під час складання і написання програми це треба робити, а не під час конгресу, який буде відбуватися всього теж, ну, декілька днів. Він довго не може, бо людям треба повертатися до своїх справ. О, так що я думаю, що тут треба добре проміркувати. Бо тут іде частина, якби йде від людей, які з західного суспільства, я буду співавтором цієї програми. Частина буде йти від Івана Бубенчика і результатів його спілкування з українськими громадянами та громадами. От. А частину можна тоді якось так продумати, щоб запропонували люди, які подадуть заявки для участі в конгресі. Але тут треба дуже подумати, проміркувати, як зробити дуже чітко все це скоординувати, щоб робота конгресу не зупинялась за того, що з'їхалося 500 конгресменів, кожен з них 10 варіантів, яких запропонував, і 5 тисяч варіантів, і ми не знаємо, що з ними робити, і до кінця це ніколи не дійде. Я вже знаю наперед, що буде. Буде просто незрозумілий, якби, бардак. Бардаку ми не допустимо. Тому треба продумати, як це до конгресу зробити, щоб перед конгресом люди вже знайомилися з програмою і голосували прийняти її чи на допрацювання її подавати. Я хочу прочитати про школу. Як знайти? Будь ласка, йдіть на сторінку моєї дорогеньки Наталія Володкевич і читайте про школу. Я розповсюджував, на моїй сторінці можна знайти, бо я шарив. А, жінки-патріотки і ваші критикани, що потерпіли від нашестя зелених чоловічків. Я таких людей вилікувати від їхньої агресії, ненависті до співрозмовника, який з ними дискутує. Я зрозумів, то це не мої критикани. Бо ви коли кажете ваші критикани, то це люди, які мене критикують. А ви маєте на увазі за мене, вони когось там топлять. Ну, дивіться, я цих людей з Техасу не привіз. Це люди такі ж самі, як ви. Це таке в такому стані українське суспільство зараз. І
Я завжди закликаю до людей, щоб вони не забували, що вони є українцями і носіями більш високої культури у порівнянні з тими людьми, які напали на їх країну. Бо ті, там, якщо йдеш туди спілкуватися, тебе одразу принижують, обзивають, да? Ніякої логіки, ніяких аргументів, абсолютно нічого. Схожого на інтелект там абсолютно немає. Тому люди, які вважають себе українцями, але поводять себе точно так же, то вони від цих якби орків, вони нічим не відрізняються. Оце погано. Вони повинні це розуміти, і тоді їм захочеться відрізнятися. І от тоді це людей якби чіпляє заживе, і вони починають над собою працювати і бути більш стриманими, і намагатися вже дискутувати, як українці, а не як орки. Турист по життю. Рустам, чому ви себе ставите на рівень Бога? Якщо не розумієте вектор розвитку людства у напрямку від індустріального суспільства до постіндустріально-цифрового з неминучим втіленням прямої електронної демократії, то вникайте, вивчайте та не будьте динозавром законсервованим світоглядом. Все, я вас поняв. Якщо я Бог, то давайте я по-божому вас заблокую одразу. І все. Бо я не люблю, коли зі мною починають розмовляти такою інтонацією і вкидувати в мій рот слова, які я не казав. Ніколи я себе не вважав Богом. Я в траку знаходжусь, я водій американський, українського походження, хто це не знає. А якщо я не розділяю вашу думку або точку зору, вашу чергову цю кулібінську, оцей кудись там знову всесвіти якийсь хтось там уходить, замість того, щоб хоча б почати з того, що треба зробити те, що треба під ногами своїми зробити, то не треба мене за це ображати. Ну, те, що Україна в джунглі, це тому, що нема законності і верховенства закону немає. Як порадити долучитися до обговорення формування програми? Це дуже важливе питання. Всі вишиватники вже зійшлися з слиною з цим питанням, де ваша програма. Тому хотілося б поскоріше. Пан Юрій Майор, чому ми повинні що вишиватникам якусь ну, угоду робити, якби угодити, чи як це правильно сказати? Бо їм дуже хочеться побачити нашу програму. Як ви думаєте, чому їм хочеться побачити нашу програму? Щоб поскоріше її обіляти лайном і розказати, як вона не буде працювати, і взагалі ще скажуть, що ми там цей державний устрій хочемо зруйнувати чи ще щось. Потерплють, почекають. Знову одні розмови. Чувак, ти, так, Андрій Столяр, знову без аватарки. Це одна і та ж людина бідна. Розумієте, мені, щоб його заблокувати, я натискаю на ньому, а потім натискаю блак. А йому, бідолашки, мені шкода його, йому, бідолашки, кожного разу, це ж новий акаунт відкриває. Це ж мучиться, це ж там щось води, щось натискай, чекай підтвердження, да, там. Ну, давай, давай, друже, будемо з тобою, да. Я дві кнопки натисну, а ти 20, давай будемо з тобою гратися в цю гру. Столяр вже в унітазі, да. Ви розумієте, що країна на перехресті між векторами? Я розумію, що Україна в сраці. А між якими векторами, що ви там, які ви вже вектори намалювали, я не знаю. Країна в сраці, з цієї сраки її треба витягнути, умити і показати шлях, щоб куди хоч приблизно йти. А коли вона туди піде, коли молодь почне повертатися назад в країну, коли робітчани почнуть повертатися в країну, от тоді ми сядемо і будемо спілкуватися про вектори. Бо у вас вектори, всесвіти, постіндустріальне, все таке, а я такий динозавр, я такий прямо, оце, динозавр такий. Да, я партії консерваторів належу, хто не знає, Республіканська партія Сполучених Штатів Америки, да, ми консерватори.
Запроси Андрія Столяра до ефіру. А на що його запрошувати до ефіру? Це одна і та ж людина, це бот. Він відкрив новий аккаунт після того, як його забанив і прибіжав. Бо я, ну, по сентенції, по тому, як він викладає свої думки, я впізнав, що це та ж сама людина. Там вже видно. Навпаки, я мав на увазі жінок, що критикують ваших прихильників. Ну, я не знаю, що це за жінки, ну, слухайте, ну, що я можу їм сказати? Я сказав те, що я сказав. Будь ласка, ну, намагайтеся відрізнятися від орків. Бо це орки одразу, ну, в цих чергах за пивом, да? Культура оця, да? Олександр Сергійович, зараз підеш, хамло. З ким ви розмовляєте? Ви можете мені сказати? Я вам не заважаю. Так, питань не бачу. ВТР хтось бажає, окрім тієї людини, яка, хоч він і вийшов з телефону, але іконки нема, щоб додати його. Там пише, для кого відповідь. Я не бачу, може там хтось заблокований, що ви бачите, а я не бачу. Тому пан Олександр Сергійович, я не знаю, з ким ви розмовляєте. Так, пана Міла, програма майже вся в етерах відповіді, але вона як дівственниця. Всі її хочуть і знають, що вона, стратегія є. Але підняти жопу і полистати етери та групи влом. Правильно. Тому я і кажу, що хто хоче, той вже знає. А хто каже, а де ваша програма, то хай вони сидять там всім своїм попкорном. Далі. Вони нас не цікавлять. Знаєте чому? Тому що коли ви будете там три ночі не спати, да, і щось для них робити, да, вони потім так подивляться на це і скажуть, а, я хотіла щось інше. Або я хотів щось інше. Та й все. Так, добре. Пан Олександр Сергійович, ви тепер хочете вийти про вектор розказати? Може я щось там не зрозумів? У мене є кнопочка, можу вас додати. Бажаючи, є хтось ВТР? Селищну раду, щоб вислати факс. Нема факсу, чим передати, буде гірше, ніж в Африці. У нас скоро вже цих і факсів, мабуть, не буде, я не знаю. Мені не треба факс. Я планшетом зняв, він в PDF-файл перевів і відфаксував, куди треба. Використовуючи мобільний зв'язок. Де я? Я на східному узбережжі Сполучених Штатів Америки. Ось я де. Тут якесь знущання. Тут я буду, відчуваю, довго сидіти. Якби я знав, я ліг би спати. Може, хоч поспав би пару. А, то не мій вектор був, то відповідь для забаненого. Ага. Ну, я не знаю, да. Я не знав, що ви з ним тут спілкуєтеся. Добре. Тоді я вибачаюсь, якщо я якось так образливо трошки... Якби вам відповів, я не мав на увазі вас принизити чи щось в тому сенсі. Просто я трошки втомився від людей, які замість того, щоб зробити перших 5 кроків, вони пропонують зараз от сидіти на сраку. І з відра збудувати ракету, і на цій ракеті зробити одразу 100 кроків.
Замість того, щоб підірвати сраку і пройти ногами, пройти 5 перших кроків. Вони не можуть, чомусь вони не можуть цього зробити. Рустам, а ситуація в Азовському морі критична для України і війни? Да, критична вже давним-давно. Місце будувався. Як вони старанно нічого не освітлювали в засобах масової інформації. Правильно? Критично. Перекрили порт. Контролюють ті тонаж судів, які можуть заходити. Як це воно не критично? Критично. Так, любі друзі, питання є. ВТР бажання є. Нічого нема. Щось всі такі пасивненькі. Всі пасивні. Ботів всіх забанив, нашу їх банив. Треба було. Ну вони ж падли, не виходять в ВТР. Я би бота вивів би в ВТР. І хай він розкаже щось. Котра година? Та чорт і знає, вже тут 4 ранку, мабуть. Не в тему, але цікаво. Відповідь Міхо, яка була б. Мала бути на те, що він вас дещо звинуватив. В чому він мене? Я не чув, що він мене в чому звинуватив. Дозіденка, Алекс, іноді кажеться, ви не розумієте, в яке дерьмо ви влізли. Ми, українці, дешеві і продажні. Ви смілий чоловік, але до кінця ви не витерпите з нами. Махнете рукою і закінчиться. Ну, махнути рукою я міг вже давним-давно. І ви... Я думаю, робите помилку, коли ви узагальнюєте усіх. Да, багато дешевих і продажних людей, але не всі. Історію робить меншість. 300 спартанців зробили історію, а не вся Спарта. Розумієте? Так що, все нормально, не треба. А коли ви вже так кажете і з цим живете, то тоді, ну, ви не живете, тоді це якесь існування на життя. Як можна жити, щоб не вірити, я не знаю. Коли нема віри, це втрата все. На наступному конгресі буде створюватись партія? А нащо нам створювати партію? Я не розумію. Нащо нам? Нащо вона нам треба? Партія потрібна для того, це функційній державі, для того, щоб ця партія, ця програма, ця платформа отримала найбільшу підтримку, зайшла в парламент і в умовах парламентської демократії, да, впливала на розвиток країни. Ну ми не можемо, ми не в умовах парламентської демократії. Ні, ну якщо Мирослава Олєшко спитати, то він вважає, що він мешкає в парламентсько-президентській республіці, наприклад. Да? Ну, умов цієї демократії немає. То який сенс створювати партію? Їх створено, їх зареєстровано, їх там 200 чи 500 чимось. От, і ще в черзі там не зрозуміло скільки. Нащо нам ця партія потрібна? Який сенс? Рустам, як ви плануєте перемогти на виборах без підтримки наших засобів масової інформації? Ми плануємо перемогти на виборах за допомогою агітаторів. Нам треба зараз рознести інформацію, сформувати загони Української національної армії і потім всім, хто де може, іти і спілкуватися з людьми. І це можна зробити. Такі от справи. Ну, добре. Добре, на цьому буду закінчувати. Дякую за те, що були зі мною. Так, що тут знову? Давайте. А то, я думаю, ви вже не хочете нічого. Кравченко Світлана питає. В травні Трамп підписав 447-й біль, по якому Україна по реституції має передати єврейській общині
20 тисяч українських об'єктів за Холокост. Ваша думка? Пані Кравченко Світлана, моя думка, не читайте більшовицьких газет перед сніданком, обідом та вечері, бо це дуже погано на вас буде впливати. Отака моя думка. Не читайте фейків і не розповсюджуйте їх. Плиз, будь ласка. Рустам, як ви думаєте, можливе об'єднання з іншими борцями і чи є такі бажаючі? Постійно є люди, які хочуть долучитися до організації. А з якими борцями ми повинні об'єднуватися, я не знаю. Тут нема чого об'єднуватися. Тут якби, якщо у вас мета, і в мене мета, і в іншої людини мета однакова, фінальна, то тоді ми природньо почнемо працювати як одна команда. Та й все. А ходити там з смолоскипами і питати, ви там будете з нами об'єднуватися чи не будете, це зайве. Це зайве. Багато часу на це витрачається даремно. Пане Рустам, ви чесна людина. Запитую, тільки вибори наш поступ? Ні, не тільки. Вибори – це... Вибори – це портал в те, щоб почати все зміняти дуже швидко. Це портал. А референдум на вірю, чому? Тому що референдум залежить від двох панів на прізвисько Охендровський та Порошенко, і вони підуть на злочинну змову, навіть якщо ми зберемо 5 мільйонів підписів, вони підуть на злочинну змову, і вони не зроблять ініціацію референдуму до виборів. А якщо до виборів референдуму не буде, то все це втрачає сенс. Плюс ми витратимо всі свої ресурси на ці референдуми і не підготуємося до якої, яка б вона не була, виборчої кампанії. Розумієте, ми можемо втратити все. Тому я щодо референдуму дещо обережний. Хоча я сказав, що ми будемо підтримувати. Ну. А вибори – це наш портал, як в той грі комп'ютерній, де ми можемо, як в космосі, пригнути одразу куди треба. І тоді ми отримуємо владні повноваження, важелі, всі легальні. Слово вже ніхто не скаже. От тоді ми почнемо зачистку справжню. А так, якщо ми не переможемо на виборах, це буде дуже довгий і болісний процес. На жаль. І не знаю навіть, який буде результат, бо рівень людей, на жаль, дещо шкультигає. Багато людей задурили, багато людей просто ніколи, ну, не отримавши якісну освіту. Я маю на увазі не вищі якісь дипломи, а будь-що, школа, суспільство, там, сім'я. Вони ніколи не напружились, щоб довести свій рівень хоча б самоосвітою до якогось адекватного. Тому дуже важко. Ну, будемо дивитися. Ну, вибори нам треба використовувати, бо шанс є, і його треба використовувати. Живу 5 років в Ванкувері, зовсім випали з понімання происходящего в Україні. Всі друг на друга катять бочку. Неталі Рошен, тобто ви думаєте, що 5 років тому всі друг на друга не катили бочку, да, чи що? Чи це ви просто звичку вже згубили? Рустам, ти не уявляєш, як багато прихильників Конгресу вже працюють. Жаль, в них мало грошей. Так ті, хто живе за кордоном, і я допомагаємо. Ну, ми намагаємося. У нас дуже, я ж кажу, дуже маленький обмежений бюджет. Ну, слухайте, зараз почнуть штаби формуватися, буде трошки легше. І тоді я зможу переключитися трошки більше на діаспору, тому що до діаспори, чесно кажучи, руки не доходять. От, і будемо гуртуватися навколо загальної мети. Дмитро Андрусяк. Так, національна армія, а які бачення ідеї нації, в чому полягає нація? Пан Дмитро, ви мої етери дивитеся вже 2 роки, мабуть. Будь ласка, є чіткі в мене етери по тому, що таке нація, чим нація відрізняється від національності, що таке націоналізм і що таке нацизм. Я все це поясняв досить детально.
Я вас поддержу, как поддерживал Сармату, он мой сосед, а закончилось все печально, руки опускаються. На жаль, багато людей не розуміє небезпеку, з якою ми маємо справу, і багато людей, замість того, щоб об'єднуватися в справжні бойові одиниці, підрозділи, які повинні хоча б спрацювати на самозахист, люди це не розуміють, люди ігнорують небезпеку, люди йдуть з відкритим забралом по-лицарськи на цю систему, яка дуже класно вміє, коли треба сховатися в якісь кущі і потім в спину зробити те, що зробили Сармата. Я навіть не впевнений, що смерть Сармата когось чомусь навчить. Тому я якби на це не розраховую. Далі будемо реагувати на це просто по-іншому. Дмитро Андрусяк. Нація громадянська чи національна, чи може якась інша? Я взагалі не розумію вашого питання. Приїжджайте в Америку. За 10 років життя тут ви вивчите, що таке сучасна нація. Що таке держава, побудована на націоналістичних засадах. Для пришвидшення розповсюдження ідеї Івана Бубенчика потрібна інформаційна бомба і каталізатор. Агітатори зберуть тисячі, а де мільйони? Пан Славко Лоза, придумайте щось, запропонуйте, і будемо тоді використовувати, бо я бачив, ви дуже переймаєтеся цими питаннями. Хаос за 3 мільйони підписів агітує теж, це невигідно зловладдя, тому не пройде. Ну. Ідея як вірус передається від людини до людини, усе залежить від нас, погоджуюсь. Дякую за роз'яснення, хай вам щастить, дякую. Але при такій виборчій системі все, будуть все робити, щоб не допустити Івана. Ну це зрозуміло, що будуть намагатися щось зробити. Тому нам треба бути не натовпом, який щось там кричить, а бути організацією. Нам треба бути мобілізованими і готовими до цього моменту. Якщо Саакашвілі надіслати попередній проєкт передвиборної програми Івана Бубенчика, може, після цього він залучиться до руха Рустама Ташбаєва. Ну, слухайте, там проєкт дуже багато буде загально, тому що і я, і Саакашвілі, ми все ж таки люди, які мешкали в Сполучених Штатах і найкращій економічній і політичній системі світу. Тому там дуже багато чого буде пересікатися або бути схожим. Так що там нема про що думати, там треба просто долучатися, об'єднуватися і працювати разом, да і все. Дуже мало інформації в Маріуполі, тільки вчора узнали мої родственники, хто такий Іван Бубенчик. Я всіх прошу, щоб ознайомились з інформацією в Фейсбуці, не смотрели телевізор. Телевізори всі врут. Я вас підтримую, буду підтримувати. Дякую, пане Вікторія. І хоч все так здається, що сумно, але все ж таки люди дізналися, да, в Маріуполі ваші родичі, хто такий Іван Бубенчик. Поступово-поступово все це буде розходитися. І мені дзвонять. Hello? Yes. Okay, got it. Thank you. Нарешті мені надали двері, на які я повинен стати. І на цьому... Може, треба взяти в лапках гроші на заставу Івана Бубенчика якогось корупціонера? Ні, пан Андрій. Ми будемо збирати гроші, ми їх зберемо. Ми зберемо гроші. Добре, дякую за увагу і до наступних зустрічей.